справді прикладом для молоді. Він був воїном світла. І я думаю, ми зараз прийдемо, там буде зараз шанування тих, хто написав один з найкращих творів в цьому році. Мама, за маму вже говорили сьогодні. Нам зараз батько Тетяни Даниленко, журналістки, буде вручати цю премію тому хлопцю, який був заарештований в Білорусі, але повернувся, написав текст, який визнали найкращим в цьому році. Йому присудили премію імені Михайла Жизнєвського, премію «Воїн світла». А тобі, Михайло, ну що ж, ми будемо проходити біля тебе, заходити до тебе на це місце, на місце на Майдані, де твоя стоїть фото твоє. Царство Небесне. Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе! Граждане Лайшев и Бегун, в свете ваших последних заявлений хочу напомнить вам об этимологии слова «диаспора». Диаспора – это не Гошка, которая бегает в посольство Лукашенко за темниками. Диаспора – это мы, обычные белорусы, которые в свете последних событий в Беларуси выдавлены режимом Лукашенко за ее пределы. Диаспора – это люди, которые в состоянии объединиться и отстаивать общие права на митингах, маршах и просто в бытовых вопросах. Приходите, выходите чаще на улицу, общайтесь с настоящими белорусами, присоединяйтесь к диаспоре и будьте полезны своему народу, а не режиму, который его угнетает. Живе Беларусь!